На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. В Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. П'ять років тому саме цього дня протистояння між українським народом і силовиками досягло апогею. 20 лютого 2014-го у боротьбі за європейське майбутнє загинуло 48 активістів, і ще понад два десятки отримали поранення. Загалом під час революції гідності у центрі столиці. Були розстріляні 84 активісти. Пізніше від поранень померли іще 20 протестувальників. Наймолодшому із них було 17 років, найстаршому 83. 107 загиблих отримали посмертні звання героїв України. На лінії зіткнення на Донбасі найбільше від початку року ескалація. Упродовж доби бойовики 16 разів порушували режим тиші. Випустивши по позиціях українських військових 387 снарядів та мін обійшлося без втрат. Троє армійців отримали поранення, і сьогодні терористичні груповання продовжують йти на загострення. Від початку поточної доби станом на 12 годину в районі відсічі та стримування збройної агресії у Донецькій та Луганській областях, обліковано чотири прицільних ворожих обстріли усі із застосуванням. Заборонених міськими домовленостями мінометів. У Росії трьох поранених українських моряків доправлять до лікарні на обстеження. Йдеться про Андрія Артеменка, Андрія Ейдера та Василя Сороку, які перебувають у московському СІЗО Лефортово. Про таке повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Відповідну інформацію омбудсмен отримала від російської колеги Тетяни Москалькової. Денісова сподівається, що заяви Москалькової не обмежаться поверхневим оглядом ув'язнених, адже за майже три місяці українські моряки так і не отримали кваліфікованого лікування. Нагадаю, інцидент у Керченській портоці стався в листопаді минулого року. Тоді російські прикордонники захопили рейдовий буксир Яни Капу та малі броньовані артилерійські катери Бердянськ і Нікополь збройних сил України, які прямували з Одеси до Маріуполя. 24 українських моряків, які були на борту суден, арештували та доправили до московського слідчого ізолятора Лефортово. ФСБ Росії порушила проти них кримінальну справу і усім висунула звинувачення у незаконному перетині кордону. <му> Хто з кандидатів президенти і в який ефірний час агітуватиме на національному телебаченні? Центральна виборча комісія визначить уже завтра. У приміщенні ЦВК розкрутять барабан із 44 прізвищами кандидатів, і методом жеребкування назвуть послідовність, хто з них і в який час оприлюднить свою передвиборчу програму в ефірі суспільного телебачення та радіо. Йдеться винятково про агітацію за кошти державного бюджету. Нагадаю, перший тур виборів президента України відбудеться 31 березня. Цього року ЦВК зареєструвала рекордну кількість кандидатів. Вибори обійдуться країні у майже 2,5 мільярди гривень. Підтвердити свої сторінки у соціальних мережах і слідкувати за їхнім контентом. Кандидатів у президенти закликало Міністерство внутрішніх справ. Кіберполіція провела консультації з офісом Фейсбук, щоб попереджати недобросовісну агітацію та створення несправжніх профілів кандидатів у соцмережах. Про це повідомила прес-служба МВС. Міністр Арсен Аваков запевнив правоохоронці проводитимуть спеціальний моніторинг до завершення передвиборчої кампанії. Виявлятимуть фейкові профілі, адміністрація соцмереж блокуватиме ці сторінки. У той час як верифіковані профілі вважатимуть безпечним і надійним джерелом інформації про кандидатів. За даними кіберполіції, наразі всього 9 із 44 офіційно зареєстрованих кандидатів мають позначку верифікації на своїх офіційних сторінках у соціальних мережах. Європейський союз готовий допомогти Україні протидіяти нелегальній міграції. За інформацією Держприкордонслужби уже є напрацьований спільний проект. Його вартість 60 мільйонів євро у прикордонному відомстві. Утім, не деталізують, що саме передбачено. Уточнюють лише, що діалоги з європейськими партнерами були плідними, і вже найближчим часом до Києва прибудуть консультанти із Литви та Фінляндії. Очевидь, ці країни обрані не випадково, адже обидві межують із Росією. І свого часу вирішували з Москвою територіальні претензії. До того ж минулого року наші прикордонники затримали найбільше нелегалів саме із Федерації, а також мігрантів із Азербайджану та Республіки Бангладеш. Дональд Туск став почесним доктором Національного університету імені Івана Франка. Ректорат львівського вишу ухвалив рішення про надання відповідного статусу і диплому голові Європейської ради. І ще за місяць до його візиту до нашої держави в університеті зазначили, що тема України стала однією із ключових у посадовому і політичному досьє Туска на посту очільника ради ЄС, і саме завдяки йому українське питання було і є на порядку. Денному Брюсселі розчулений політик, якого у Львові прийняли дуже тепло до своїх нових регалій, звик швидко каже, вони йому личать як історику. Уск закликав назавжди забути все те, що відштовхувало українців від поляків, і згадувати передусім про спільне для мене дуже важливо, бо мої слова скеровую мешканцям Львова і Гданська, українцям і полякам. Я польський патріот і дуже люблю Польщу, а також дуже люблю Україну. І не бачу у цьому жодного парадоксу. Для мене особисто любити Польщу і Україну це як любити свою маму і закохатись у дівчину. В Євросоюзі узгодили нові вимоги до id карток За новими правилами тепер вони мають бути із магнітною смугою, чіпом безконтактного зчитування, фото у цифровому форматі та двома відбитками пальців. Термін експлуатації документа становить від 5 до 10 років. Видача відповідних документів у країнах ЄС має стартувати за два роки, а старі документи повністю замінені упродовж 10. Тисячі людей взяли участь в акціях проти антисемітизму у Франції. Тільки у Парижі, за оцінками організаторів, на площу вийшли 20 тисяч людей. Демонстранти вважають, що прояви ненависті до євреїв частішають. Вони вимагали припинити агресію і в той же час із сумнівом говорили про можливість поліпшення атмосфери в суспільстві найближчим часом. Приводом для масових виступів стали антисемітські висловлювання учасників руху жовтих жилетів, зокрема, інцидент із нещодавнім нападом. На філософа до цього європейські організації скаржились на дедалі частіші випадки вандалізму. Найвищий вулкан Європи етна знову активізувався на Сицилії. Це вже його друге пробудження за два місяці. Останній раз виверження можна було спостерігати в кінці грудня минулого року. Через викинутий в повітря попіл місцевий аеропорт був змушений на деякий час обмежити число рейсів. Зараз повітряне сполучення вже відновлено. Місцева влада при цьому говорить, що нинішня активність етни не є небезпечною для людей. Останній раз потужне виверження відбулося у 1992 році. На цьому у мене все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому ютуб-каналі. Залишайтеся із першим діловим.